Ненавидіть Росію, це природний стан будь-якого українця, я думаю. Тому що це темна сторона українця. Свого часу дуже багато українських діячів створювали Росію церковних, культурних, живописів. Там вже ж на пальцях можна взагалі перерахувати, скільки зробили так звані викупні росіяни, все інше, французи, італійці, українці, все інше. Ми відповідальні за створення цієї структури, яка не має меж, тому що Росія не має меж, це стан. Це стан, коли гарно, коли погано всім іншим. Ну, подивіться, будь-який е, вплив Росії на ту чи іншу країну, а чи в минулому колонію, воно до чого призвело до якогось розквіту, хоча б в чомусь. Все, чого торкається Росія, все стає гівном.